Перша ладіша Мішель Обама зібрала перший цьогорічний врожай на галявині перед Білим домом. Господарювала не сама, на гостину покликала дітей з різних куточків Америки. Разом вони зривали салат, фенхель і брокколі. Потім приготували з першої зелені страви. Мішель Обама влаштовує такі частування щороку. Вірить, що так дітей можна привчити до здорового харчування. Наталія Пушкарук, новини на Першому.